Вітаю глядачів Львів Медіа в цей особливий різдвяний час для когось по новому стилю, тим не менше дуже захотілося якогось тепла і освітлення. Тому сьогодні в мене в гостях дуже особлива людина. Це директор Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка Богдан Техолос. І з паном Богданом будемо говорити про Франка. Звичаї в його в родині були особливі, та і не тільки про різдвяні звичаї, а й про вплив Франка на нас, українців, зараз, під час повномасштабного вторгнення. Богдан Сергійович, мої вітання, слава Україні! Героям слава! Страждається. Славімо його! Напевно, для початку, як ви, ваша сім'я перейшли на новий стиль святкування Різдва, можна сказати, новий-старий, так? Було складно, не складно, як у вас це відбувалося? Календарні зміни важливі, бо вони задають певний ритм нашого буття. Але в певному сенсі це все-таки формальність. Тобто сама прив'язка до дат не є такою фатальною, тому скажу відверто, для нашої родини цей перехід дуже простий і органічний. Ну, по-перше, ми маємо офіційне рішення українських церков, так? І це тепер не є якась вже самодіяльність, перепрошую. По-друге, це рішення обґрунтоване і нашими традиціями, і головне тенденціями українського розвитку. Я б сказав, ми синхронізуємося зі світом. І я не сказав би, що інституція, от Дім Франка, досить легко прийняла цю календарну зміну, тому те, що у нас Різдво тепер перед Новим роком, а не навпаки, ні в який спосіб фатально на нашу діяльність не вплинуло. Мені здається, головне, чим ми наповнимо ось цей святковий період, це набагато важливіше. Ну і тепер, напевно, українські колядки досягли логічного змісту, коли спочатку Різдво, потім Новий рік і Різдвяний піст не перебивається гучними гуляннями Нового року. Але запитаюся у вас, як у франкознавця, Франко коли святкував Різдво? 7-го чи 25-го? Франко був греко-католиком. Був охрещений як греко-католик, і традиція його родини також була пов'язана із східним обрядом. І це пов'язано значною мірою також із тим, що дружина його була православною, походила зі Слобожанщини. І тому той календар їхніх свят був допасований до ось цієї східної традиції. А це означає, що вони відзначали таки 7 січня, так як врешті і інші українці. І українці Галичини також. Тобто тоді, можна сказати, календар в певному сенсі, зокрема святковий церковний календар церковних свят, був пов'язаний із національною ідентичністю. І тому вибір дати святкування був породжений своєю належністю чи там причетністю до певної спільноти. І оскільки Франко ідентифікував себе саме як українця, до речі, навіть наголос його прізвища не Франко, а Франко, це саме про його українську ідентичність. Це теж результат свідомого вибору. То і родина його свята святкувала, так би мовити, по-старому, тобто за юліанським календарем, в той час, як там римо-католики, поляки, зокрема, галицькі, не тільки галицькі, святкували за григоріанським календарем. А як би Франко оцінив перехід українців на новий календар? Я точно не можу розписуватися за Франка. Ну, як ви вважаєте? Але Франко, з одного боку, був людиною чітких принципів. І тому він, власне, і відзначав за цим календарем. А з іншого боку, він був людиною відкритою до змін. І якби йшлося саме про той процес, який маємо зараз, тобто не просто про балачки і дискусії вже, а про доконаний факт, я думаю, що він би легко це сприйняв. Тим паче він був людиною глибоко інтегрованою у європейський контекст. І знову ж таки для нього це була братша синхронізація. Мені так здається. Але розписуватись за Франка я не берусь. Давайте про історичні факти, тому що це вже можемо сказати, що факти, звичаї, різдвяні звичаї в сім'ї Франків. Тому що його дружина, ви вже сказали, уродженка східної території нашої держави. І тоді оцей шлюб такий мав доволі, наскільки я читала, можу помилятися, симбіозом єднання Західної України та Східної України. І наскільки ці традиції перепліталися на сімейних святах? Ви не помиляєтеся. Шлюб Івана та Ольги Франків, Ольги Схоружинських, сприймався як символ української соборності. Є спогади, що майже всі тости на їхньому весіллі, яке відбулося в Києві 1886 року, лунали за воз'єднання грядуще України. України Надніпрянської і України, власне, Галицької, під австрійської і під російської. Перепрошую, тоді йшлося про розірваність українських етнічних земель між різними чужими імперіями. І зрозуміло, коли йдеться про такий шлюб,
то цей шлюб також є справді симбіозом різних традицій. І звісно, що і Ольга з Хоружинських принесла з собою до своєї нової сім'ї новоствореної, до родинного дому, до речі, щедрого на дітей, оскільки вони разом виховували 4 дітей, також і елементи своїх традицій зі свого краю, які відрізнялися від галицьких традицій. Так само, коли ми говоримо, власне, про галицькі традиції, це не є щось таке, знаєте, устійнене і монолітне, тому що вони вбирали в себе різні елементи. Скажімо, Іван Франко був з роду Бойко. Підкарпатський Бойко. Так? Зрозуміло, що в хаті його тата Якова Коваля були свої місцеві селянські, передусім, традиції. Потім він переїхав спершу до Дрогобича, потім до Львова. Не раз бував у Відні і в інших краях Австро-Угорської імперії. Також зауважував якісь цікаві традиції, цікаві елементи. І уже в тогочасній Європі була дуже така активна виміна цих традицій. Скажімо, елементи там з вірменської чи із єврейської кухні проникали в побут там інтелігентних українців. Коли ми говоримо про уже львівські традиції, треба розуміти, це вже міські традиції, це вже не Різдво на селі, це Різдво у місті. Тому в родині Франків був певний мікс. Він був на чіткій українській і на чіткій християнській основі. Треба це розуміти. І знаєте, оці радянські байки про Івана Франка як войовничого атеїста, я сподіваюся, що всі вже їх давно забули. Вони не мають нічого спільного ні із власним світоглядом Івана Франка. Він був непростий, його шлях до Бога був непростий, але він був людиною, яка знала, що таке засади християнської віри, і знала, що таке засади християнської цивілізації. І в побуті, в їхній організації, зокрема і святкування, також оці всі елементи були надзвичайно важливими. Вони не забували, святкуючи Різдво, що Різдво – це не про кутю і пампухи, а це про народження Христа. Це про народження світла. От ви почали нашу розмову із того, що нам потрібно, як ви сказали, освітлення, так чи ширше кажучи, світла. Різдво – це про боротьбу світла з темрявою, про перемогу новонародженого дитяти, Месії, над силами зла. І в цьому сенсі це завжди актуальна історія. Коли говорити про вимірі різні свята у родинному житті Франків, то треба враховувати і ось цей елемент, який стосується змісту, про що це все, так? І якісь формальні речі. Коли говорити про формальні речі, то без сумніву, у побуті Івана Франка, зокрема в відзначенні Святого вечора, Різдва Христового, Щедрого вечора, Йорданського свята, Водохреща, були елементи, які він приніс ще з родинної хати, своїх рідних на Гуєвич. Він дуже мило і тепло згадував про те, як ці свята провадилися у домі його батька Якова Коваля. Як батько вносив до хати сніп вівсяний, по суті, дідух. Це символ врожаю, добробуту і водночас символ єдності родини. Бо в снопі кожна соломинка крихка, її легко вломити. А коли вони разом перевеслом перев'язані, то вони вже становлять певну міць. І це вже не просто дерево, не просто травяниста рослина, це вже таке світове дерево чи райське дерево. Цей сніп вносили до хати. Діти по хаті бігали, кувікали, куткудакали на різні голосами домашніх тварин кричали, бекали-мекали. Так, батько їх заспокоював. Він кидав потім ложкою кутю до стелі, щоб прилипла, щоб показати, яка вона щедра, солодка і масна, і як теж такий символ добробуту. Вони також співали, зрозуміло, колядували. І вся колядницька традиція дуже важлива для Франка, як дослідник він про це багато писав. І оці всі традиції потім він трансформував уже у Львові за дещо інших обставин. І в їхній хаті, наприклад, вже була ялинка, але вівсяний сніп, скажімо, хоча і того вони теж не цуралися. Отже, маємо справу із певною мірою такою гібридизацією різних традицій. А що Ольга принесла в сім'ю? Ольга принесла любов і Ольга принесла дітей. Так, а коли йдеться про тему нашої розмови, то вона принесла певні особливості, зокрема і кулінарні, і гастрономічні особливості культури українців Надніпрянщини і Слобожанщини, власне, конкретно. Зокрема, казали галицькі газдині, що вона дуже зле вміє пекти пляцки. Були такі закиди до неї, не вважали її доброю господиною, бо кожна галицька газдиня мусить пекти пляцки. Зате вона дуже добре зналася на дріжджовому тісті і виробах із цього дріжджового тіста. Є речі, які об'єднують всю Україну, такі як вареники, скажімо, чи борщ. Хоча, до речі, борщ у Франків також був особливим. Франко дуже любив, як ви знаєте, рибу і гриби. І на святвечір у них був рибний борщ із грибними вушками.
Оце, певно, була страва Ого. супер для Франка. Рибний борщ із рибними вушками. Є такі спогади у дітей. Тому я точно знаю, що вона привнесла ось цю таку випічку, чи точніше печиво, дріжджове печиво, пиріжки розмаїті з начинкою, там, з капустою, з грибами, які, може, меншою мірою характерні були для цього регіону, власне, для Галичини. Також вона походила із шляхетської родини, і, власне, передусім в шляхетських родинах і таких урбанізованих міських родинах була традиція прикрашати ялинку. Тоді ще не всі так активно прикрашали ялинку в хаті, так як це робимо майже зараз геть усі ми. Але у Франків ялинка була. І є прекрасні, теплі, зворушливі спогади дітей, особливо їхньої єдиної донечки Анни, Ганнусі, Ганзі, про те, як вони прикрашали ялинку. Ялинку чим прикрашали? Прикрашали солодощами, цукерками, фруктами, яблучками, якимись екзотичними, з нашого погляду, тогочасного, скажімо так, бо тепер нема вже екзотичних фруктами, якимись апельсинками, мандаринками, і там цукатами, і ще іншими смачними речами, і назви яких я, може, зараз не пригадаю. І обов'язково також на ялинку ставили свічки. Прошу зараз в реальному житті не повторювати, бо це Небезпечно. пожежної та безпеки не відповідає, але це також було, бо це також символ того світла, про яке ми говоримо у зв'язку з цим святом. Ви сказали, традиції ми розібрали, це формальність. А як франки наповнювали це свято духовним? Вони збирали навколо себе друзів, вони колядували, напевно ж. Але як ще було це наповнення цього духовного? По-перше, я б сказав, що коли ми говоримо саме про Івана Франка, варто підкреслити, що він не просто людина, яка святкувала Різдво і, ширше кажучи, різдвяні свята. Він людина, яка досліджувала Різдво і різдвяні свята як етнолог, як фольклорист, як літературознавець, як релігієзнавець, врешті. Він людина, яка у власній творчості, художній творчості, зокрема поетичній, активно використовувала ці мотиви. І коли ми говоримо про цей духовний вимір Різдва, Святого Вечора, то він надзвичайно чітко простежується, я б сказав, навіть як одна із таких ключових магістральних ліній всієї франкової життєтворчості. Не всі знають, але перші вірші Івана Франка, які збереглися до нашого часу, називаються «Опис зими», «Опис Святого Вечора». І він там говорить про Різдво, про Водохреща, про Святвечір, про народні звичаї і обряди, ті, які були характерні для його рідного дому, для його родини. А останній поетичний цикл Івана Франка, яким він вже прощався, можна сказати, зі світом, перебуваючи тоді у притулку для хворих і виздоровців українських січових стрільців. В останній святвечір свого земного життя. Цей цикл називався «Пісна вечеря». І це теж про ці традиції. Тобто перший аспект, на якому я наголошую, це цей інтелектуально-творчий аспект. Що Франко не просто людина, яка відтворювала, репродукувала певні традиції, а глибоко їх знала, глибоко їх досліджувала і творчо трансформувала у власних текстах. У нього, наприклад, є прекрасний текст «Святовечірня казка». Така сонна візія, у якій постає алегорична постать Русі України, і перед його духовним зором саме на святвечір відкривається вся на той момент політично роз'єднана українська територія як певна єдина духовна сутність. Далі, коляда. Різдво без коляди німе. Франко сам страшенно любив колядувати, він збирав фольклор, записував фольклор. І ми знаємо, що улюбленою його колядою була добре всім відома коляда «Бог предвічний». Він писав про колядки, про щедрівки. Особливою увагою він наділяв релігійного змісту коляди. Не тільки ті ще дохристиянського походження з елементами поганського політеїстичного світогляду, але і, власне, ті, які склали основу уже тих коляд про головну містерію народження Ісуса, яка і зараз для нас є серцем Різдва, центром Різдва. Дуже важливо, що цією традицією він ділився зі своїми дітьми. І є також чудові спогади, які засвідчують, що він не просто там приєднувався, коли хтось колядував своїм голосом, чи ходив із друзями. Ні, він вчив колядувати своїх дітей. Дуже важлива штука. І особливо Ганнуся, Франко, донечка, згадувала, що дуже гарно тато колядував із братами.
От така чоловіча коляда теж була. І друзів, звичайно, також збирали, але не тільки збирали в себе, бо святвечір, наприклад, це чисто родинне свято, а вже потім пізніше то і запрошували до себе. Але вони їздили в гості, їздили на село, їздили до франкових друзів, зокрема до священичих родин, які активно запрошували Івана Франка, якого вони дуже поважали. Багатьох із цих священиків він знав ще із своєї юності, з навчання в Дрогобицькій гімназії. Коротше кажучи, мали чим зайнятися і не тільки сиділи за столом. А вертеп був присутній в різдвяній традиції дому Франків? Треба розуміти, що поняття вертепу – це поняття достатньо багатозначне. Є як той вертеп у вигляді лялькової вистави певної скрині, яка символізує багатоповерховість світу, так і той вертеп, де перебрані його учасники формують певний текст, його відтворюють, який віддає в сучасному контексті містерію Різдва. Франко досліджував вертеп. Франко писав про традиції українського вертепу і української вертепної драми, зокрема в контексті українського барокового театру. Чи вони перебиралися? Чи був у них там чорт, ангел, пастушок і всі інші персонажі? Я про це не маю відомостей, кажу відверто. Було би дуже цікаво, якби таке щось трапилося. Думаю, що якби щось таке було, то діти, напевно, про це б написали. Можливо, діти брали участь у якихось таких вертепних драмах, наскільки вони були притаманні для тогочасної освітньої практики в підавстрійській Галичині, питання дискусійне. Натомість є ще одне із циклу тих свят, про яке ми забули згадати, але про яке діти нам не дадуть забути. Це свято Святого Миколая. І от на свято Святого Миколая влаштовувалися такі інсценізації, святочні вистави. І Франко написав окрему таку п'єску, яка називалася «Суд Святого Миколая», де Святий Миколай чемних, нечемних дітей там наділяє тим, на що вони заслужили, когось подарунками, медяниками, когось різочкою, а ангелик і чортик нашіптують йому на вушко, хто хороше, хто погане про цих дітей. Ви згадали про те, що Франко, коли досліджував різдвяні традиції українців, робив, напевно, так скоріше акцент на релігійному значенні колядок, на наповненні. Чи досліджував Франко історичний текст? Тому що так в нас склалося, що кожен цикл нашого життя українців все одно відображається в нашій народній творчості, тим паче в колядках. Зважаючи на період, коли частина нашої держави була під російською окупацією, як в складі імперії, так і під Радянським Союзом, очевидно, Франко Радянський Союз не застав, але тим не менше все одно були теми, які заборонялися вивчатися. І вони передавалися завдяки колядкам, те, що стосується, зокрема, і періоду Гетьманщини. Напевно, ця історія не дуже була поширена в Західній Україні, тому що все-таки Австро-Угорщина не стільки була критична до нашої історії, як на Слобожанщині, але чи досліджував Франко ось такий виток українських обрядових колядок? Франко досліджував комплексно фольклор, як такий, українську народну творчість, і не лише, власне, поетичну, пісенну, скажімо, але й епічний фольклор, казки, легенди. Багато про це написав в студії. Зокрема, наприклад, варто згадати його двотомну, дуже ґрунтовну студії над українськими народними піснями. Але я про дещо інше. По-перше, я хочу зробити акцент, що Франко не тільки релігійного змісту колядами займався, його цікавили і ті останки первісного українського світогляду, ще прадавнього, ще до християнського, які залишилися у певних текстах. Тобто він комплексно до цього питання підходив. Але просто я акцентував увагу на тому, що він не ігнорував ось цього релігійного змісту. Тому що, наприклад, радянська фольклористика, пізніша, вона не могла зігнорувати зимову обрядовість, так? Але вона робила чіткий акцент лише на ось цих елементах поганських чи там пантеїстичних, скажімо так, що це про відродження природи, що це про весну, там, що це про зиму, коли йдеться про календарно-обрядовий фольклор, але ігнорувала ось цю духовну суть. Франко цього не робив. Тому мій акцент стосувався саме цього. Далі, коли говорити про історичні жанри фольклору і про ті тексти, які у народній уяві відображали події минулого, Франко про це писав також багато. Але коляди – це не є той жанр, для якого саме це є в епіцентрі. Лише окремі елементи, так, якихось історичних подій чи постатей могли долинати. Але вони також траплялися. І бувають надзвичайно цікаві випадки, про які теж писав Франко. Скажімо, його страшенно зацікавила коляда про Святу Софію в Києві. І ця коляда, що цікаво, була записана, вона не в одному варіанті була записана, зафіксована, але була записана, можна сказати, на крайньому заході українських етнічних територій, зокрема на Західній Бойківщині, фактично у селі Мшанець,
у якому його приятель Івана Франка, отець Михайло Зубрицький, був парохом. Тобто, дивіться, люди, які мешкали в українських Бойківських горах, які, напевно, ніколи не були в Києві, колядували колядку, в якій згадувалася Свята Софія. І ви якраз сказали, що, можливо, це там на одній території було більш популярно, там на інших територіях якісь інші сюжети були популярні, але якраз коляди об'єднували Україну. І ось цей сюжет теж показує єдність ось цю, навіть в епоху розділення чужими кордонами. Я думаю, що ті, хто нас зараз слухає, можуть мати інтерес до франкових наукових праць. Це чудово. Хай читають. Читайте студію над українськими народними піснями і іншими фольклорними текстами. Але важливіше ще одне відзначити, на чому я теж хотів би зробити наголос. Для Франка це була жива традиція. Відверто кажучи, не всі зараз народи зберегли цю живу традицію. Коли українці і далі колядують, вони в той спосіб показують силу цієї традиції. І тому, якщо ми візьмемо оцей імпульс саме такого живого ставлення до своєї традиції від Івана Франка, то я думаю, що десь там його душа усміхнеться. І при Різдві також. Знаєте, я оце переглядувала в попередніх роках, що нам пропонували напередодні Різдва, які дивитися твори. Очевидно, там була екранізація «Ніч перед Різдвом» Гоголя. Гоголівщина. Діккенса нам пропонували з історією з 3 привидами. Але чому Франко не став таким символом Різдва, якщо він любив це свято? Це не ж гарні різдвяні твори. Франко, передусім як поет, звертався до ось цього святовечірнього різдвяного циклу і як дослідник-науковець. В своїх епічних прозових творах він використовував ці мотиви подекуди, але він не залишив нам такого циклу якихось там святовечірних чи різдвяних оповідань цілісного або якогось там роману чи повісті на цю тему. Напевно, якби такий текст був, може він і став таким культовим. Я дякую вам за те, що ви згадали про «Ніч перед Різдвом» і про ось цей гоголівський текст української культури, який справді дуже активно експлуатувався і експлуатується в контексті, зокрема, свят, зимових свят. Але він має виразно колоніальне забарвлення, цей текст. І цей текст з одного боку є гоголівський текст, власне. Він з одного боку є результатом такого замилування народними традиціями, а з іншого боку ці традиції тлумачаться як щось вторинне, порівняно із високою імперською культурою. Це ніби погляд знизу. Погляд знизу, що ось там, десь, там в Петербурзі, в ясних палатах, імператриця репрезентує. Черевички дає, черевичками приймаєте, що хочете. Так, тому популярність саме ось цих текстів, вона також є результатом не тільки хисту Гоголя, а саме тому, що такий тип українця, малороса, властиво, задивленого десь туди на північний схід, він був зручний імперії. І тому численні звернення до цього тексту, його екранізації, його перетворення навіть на мюзикли, так, пов'язані з цим комплексом меншовартості, відверто кажучи. Я думаю, що святовечірньо-різдвяний текст української культури і української літератури ще чекає на своє перевідкриття. І це не зводиться лише до самого Франка, не обмежуємося Франком. Є величезна традиція в давній літературі. І ця традиція теж жива. Дивіться, нас якось привчили мислити, що ми починаємо все від Котляревського. А все, що було до того, це щось таке невідоме, вторинне, нецікаве, забуте, старе і зужите. Українська вертепна драма, про яку ми згадували. Різдвяні і великодні вірші й орації українських спудеїв, мандрівних дяків. Колосальний, надзвичайно цікавий, місцями дуже дотепний текст. Власне, містерії різдвяні, які є теж в українській літературі давній. Це ті речі, які заслуговують пильної уваги. Я чомусь думаю, що наша велика перемога принесе перевідкриття і нашої цієї старої спадщини. І я думаю, що дуже добрими були б введення таких текстів, можливо, якихось окремих із них, і до шкільної програми, і залучення їх до реальної практики. От ми згадали про суд Святого Николая Івана Франка. Прекрасна, мила дитяча п'єска, дуже цікава. А скажіть, будь ласка, а в яких українських садочках, чи там в початковій школі, ви, прийшовши до своїх дітей, бачили з нагоди свята не якийсь, вибачте, утреннік,
Так? А от суд Святого Миколая Івана Франка, чи там на День Святого Миколая. Ці тексти були забуті і викреслені з канону. Наше завдання їх до нього повертати. Якщо говорити, от ви згадали про цю культуру, яку нам нав'язали в зв'язку з колонізацією, вона активніше була на сході України, в центрі України, пізніше вона перекочувала і на захід України. Очевидно, що це пов'язано із тим, що колонізація Російської імперії добралася і до нас. Але якщо говорити про постать Івана Франка, як він перевернув і перевертає, мені здається, що до кінця ще перевертає сприйняття української літератури та культури? Революція Івана Франка у сприйманні української літератури та культури полягає, якщо сказати, дуже стисло. Бо у нас майже лекція така виходить, так, треба не забути про наших реципієнтів, хто нас слухає. Отже, революція Івана Франка в сприйманні української літератури та культури полягає у категоричній відмові від погляду на українську літературу і культуру як щось, що може бути використано лише для домашнього вжитку, і розуміння, що це один із повноправних, потужних і дуже яскраво оригінальних голосів великої європейської культури, багатоголосої і, ширше кажучи, світової культури. Тобто Франко вивів українську літературу і її сприймання поза межі постшевченківської і псевдошевченківської традиції, яка акцентувала на тому, що це література знедоленого села, література плачів і голосінь, скорботи і туги. І що у ній дуже мало є того, що стосується міста, міської культури, інтелектуалізму, чіткої інтеграції із найбільш розвинутими західноєвропейськими культурами. Франко як поліглот, людина, яка володіла багатьма мовами, яка читала тексти різних світових авторів, активно їх перекладала, інтегрувала в українську культуру, розумів, що ми не можемо замикатися тільки в вузькому колі ось цих селянських тем, що українську літературу треба виводити з-під сільської стріхи. Він сам вийшов з-під сільської стріхи, він любив село, він ніколи його не цурався, він глибоко знав народні традиції, але він розумів, що народ – істота багатоповерхова. І, як він писав в одному з своїх текстів, це многодушна істота. І ми не можемо ампутувати оцей горішній поверх. Коли ми прийдемо сьогодні в дім Франка, то ми не побачимо там хати під стріхою. Ми побачимо сецесійну віллу, гарний будинок, особняк, головною окрасою якого є чудова бібліотека багатьма мовами, у якому є гарні сецесійні меблі, скромні, може не супердорогі, у когось були дорожчі. Так, Франко не завжди мав стільки купила, щоб купити найдорожчі. Це зовсім інший рівень, це інший поверх. Я теж зараз говорю про якийсь такий побутовий, можливо, вибір, але він теж промовистий. Отже, роль Франка полягала в тому, що він, так як само, як він органічно поєднав в своєму зовнішньому вигляді українську вишиванку і європейську маринарку класичного покрою, так само він своїй ідентичності, українство і європейство легко, просто й органічно поєднував. Це для нього було одне і те саме, не замикаючи одне від іншого. Про ідентичність Франка. Ви сказали, що він Франко, не Франко. По суті... Хоча вроджений як Франко такий. Так, але він, по суті, сам обирав свій шлях українця. Як так сталося? Чому він став українцем, а не поляком? Звісно, я не хочу нікому віддавати Франка, так само, як і вважаю, що все одно Гоголь – це український письменник. Але чому він став українцем? Тому що, я поясню своє питання ширше, народжені в Україні, з українським громадянством, з українським паспортом, обрали шлях українця, ну, в більшості, давайте говорити чесно, відверто, після 24 лютого 22-го. Багато хто так зробив, лише тоді. Так. Ну, дивіться, ситуація культурно-історична Франкової епохи така, що такої опції бути українцем взагалі практично немає. Так. Тим паче немає в Галичині, де навіть сама назва, етнонім українці не використовується. Є русини, є рутенці. Є люди, які насправді українці етнічні, українського походження, яких віросповідання свідчить про те, що вони належать саме до східного обряду і з тим асоціюються, але вони ще не мають національного самоусвідомлення. На рівні покоління франкових батьків
це національне самосвідомлення було абсолютно аморфним, будьмо відверті. І лише Іван Франко і його генерація, і генерація його наступників, так звана молода Україна, це ті люди, які розуміють єдність свою етнічну із тими братами з Збруча, що Україна з Збручем не закінчується, і політичними кордонами вона не розділена, що вона має велику історичну тяглість, що вона велика, насправді, колись в історії держава, яка невдовзі має повернути свою державність. Отже, Франко міг, напевно, обрати іншу ідентичність. Якби він хотів сполонізуватися чи згерманізуватися, багато хто із людей того покоління ішов таким шляхом. Роблячи кар'єру, досягаючи добробуту, відкриваючи перед собою якісь інші перспективи. Але у Франка, напевно, було два важливих моменти. Перший момент, ну, назвімо його так, голос крові. Його батько, його мати розказували йому українських казок, українських пісень. Потім він, можливо, довідався, що ця мова має називатися не рутенська і не русинська, а українська. Ще не тоді, коли вони йому розповідали перші казочки. Для нього ця традиція була органічна. Тобто, наскільки ми можемо судити, попри те, що є версії про германське походження, і прізвище Франко, точніше Франко, власне, і про те, що предки його походили з німецьких колоністів. Але принаймні кілька останніх століть, 18-19 століття точно, вони вважали себе русинами. Так? І тому Франко почувався причетним саме до цієї спільноти, до великого голосу свого роду. І другий момент – це, як він сам каже, це почуття обов'язку. Почуття обов'язку відробити ті дрібні шеляги, ті гроші, які видала мужицька тверда рука на його освіту, віддавши працю свого життя своєму народові. І його вибір – це не тільки результат примхи чи суб'єктивної самореалізації. Це відчуття певної місії. Він розумів, знаєте, як не я, тоді хто? Як не тепер, то коли? І оскільки голос крові в ньому промовляв, то він хотів більше знати про власну історію, про власну державу, про її перспективи, про власну культуру. І на повен голос промовити світові не просто «я є Іван Франко талановитий», а «ми є українці як спільнота». Навіть тоді, коли, підкреслюю, на політичній мапі світу такої держави не існувало. І в цьому є велика сміливість. Він був не один. Не треба перебільшувати зараз і казати, що це єдиний Франко, хто йшов цим шляхом. Ні, цим шляхом йшла українська інтелігенція. Але він був одним із перших, хто позбувся багатьох різних ілюзій, москвофільських, соціалістичних, інших утопічних. І зрозумів, що якщо ми не утворимо національно самостійної держави, то гріш ціна всім нашим зусиллям і нема жодних перспектив нашим майбутнім поколінням. Тепер ми розуміємо, яка ціна цієї ідеї. А в шорт-листі, що зараз модно називається, коли Франко був висунутий на Нобелівську премію з літератури, він представлявся як, його представляли як представника якої національності? Івана Франка на здобуття Нобелівської премії, наскільки я пригадую зараз, в листопаді 1915 року висунув отець доктор Йосиф Застирець, який у листі, який я дослівно зараз не процитую, але суть передам, до Нобелівського комітету представляв Франка саме як українського письменника бездержавної на той момент українсько-руської нації. До речі, сам термін українсько-руський, так, він був достатньо прийнятий. Було, наприклад, Українсько-руська видавнича спілка, багато різних видань. Чи історія України-Руси, зрештою, у Михайла Грушевського. Тобто тут підкреслювалася спадкоємність України як певної вже модерної реальності і Руси як попередньої історичної епохи, хоча ці терміни мають і свої інші значення, зараз ми в це не будемо заглиблюватися. Отже, Франко позиціонувався перед світом в поданні на Нобелівську премію саме не як мешканець Австро-Угорщини чи австрійської Галичини, чи тим паче, не приведи Боже, там якихось інших земель, а саме як українець. На жаль, його передчасна смерть і, напевно, будьмо відверті, відсутність потужного лоббі підтримки унеможливили отримання. Тобто отримання цієї премії. Франко не став лауреатом Нобелівської премії з літератури. Він в травні 16-го року, через півроку після подання помирає.
От, і він просто не дожив до цього. Тобто шансу такого, по суті, не отримав, але він став першим українським письменником, кандидатом на Нобелівську премію із літератури. Я думаю, що це було б велике визнання, не тільки особисто для Івана Франка, а й для українського народу, якби він здобув цю премію. Але історія розсудила інакше, і поки що ми жодного таки Нобелівського лауреата з літератури, який би був нашим повністю на 100%, немає, може, що будемо мати. Мені здається, що це не тільки було визнання Франка, що навіть отримання цієї літературної премії Франком, він мав всі шанси з того, що пишуть його на той час сучасники. Він би просто перевернув або сколихнув політично. Тому що все-таки держави, як Україна, немає, межі невідомі, і хто ці люди, де вони є, і як з ними, що називається, зварити зуб. Історія не знає умовного способу, якби теологією ми займатися не будемо. Сам факт висування історично важливий, надзвичайно важливий, і ми повинні про нього згадувати. Справді, це наш перший кандидат на Нобелівку. І чи мав Франко підстави її отримати? Так, без сумніву. Мало хто з ним міг зрівнятися і за багатожанровістю, і за змістом, і за формальною майстерністю. Чи він був достатньо популярним в Європі? В Австрійській імперії був достатньо впізнаваним. Він багато друкувався в віденських часописах, бували його переклади. Але чи була індустрія, яка б його популяризувала як автора? Ні, цієї індустрії не було. Я сказав про лоббі. Так. Ви знаєте, будь-які премії – це велика гра і велика політика. А великі премії – це дуже велика гра і дуже велика політика. І який би геніальний не був сам Іван Франко, а він був геніальний, без всякого сумніву, за умов відсутності механізмів підтримки видавничої, стипендійної, популяризаційної, медійної, сучасною мовою кажучи, чи промоційної, я думаю, що шанси його не були б аж такі високі. Треба вчитися, було, і далі нам треба вчитися в інших народів, які вміють лобіювати своїх представників. Тобто, коли умовні поляки знали, що є зголошений до Нобелівської премії умовний Сенкевич, так, то починалася група підтримки, велика робота цієї групи підтримки. Було багато публікацій в пресі, були профінансовані переклади різними мовами і так далі. Це я зараз сказав про цілком умовну ситуацію, але це та модель, якою треба послуговуватися. І ми іще довго можемо не мати світового визнання наших ключових класиків на найвищому рівні, якщо не буде налагоджена, напрацьована ось ця система. Мені здається, що просто доля Франка дуже цільно, дуже щільно зараз переплітається з подіями, які переживає наша держава. Тому що коли була перша окупація росіянами західних територій України, дім Франка пережив те, що люди переживали в 22-му, та й зараз переживають у 24-му вже на окупованих територіях нашої держави. В дім Франка теж вірвалися окупантські чоботи росіян. Як це тоді відбувалося у Франка? Чи є збережені історичні свідчення? Сам Франко про це свідчив. Франко дожив до Першої світової війни. І під час Першої світової війни, можливо, вже багато хто про це і забув, Галичина і Львів, зокрема, були окуповані певний час російськими військами. Тобто австрійське військо змушене було відступити, і Львів, по суті, здали. І вже на початку вересня 1914 року австрійське військо вступило до Львова. З початком війни Франко, до речі, був не у Львові, він був в Криворівні, на Гуцульщині. Для нього великою проблемою було ще повернутися до рідної хати, до рідного дому. Треба розуміти, що він фактично в цей час, батько 4 дітей, на той час, правда, його перший син помер, він залишається сам у своїй хаті. Дружина перебувала на лікуванні, Андрій, первісток, що ми сказали, відійшов в інший світ. 2 синів середульших, Тарас і Петро, взяли до рук зброю і пішли воювати на фронти світової війни. З ким воювати? З Росією. З Російською імперією. За що воювати? Воювати за Україну. Петро Франко стає добровольцем у Легіоні українських січових стрільців, а потім гуртує до нього інших самохідників, як тоді казали. Тарас Франко також воює у складі австрійської регулярної армії. Анна перед тим виїхала до Києва. Вона була по той бік кордону і по той бік фронту. Франко опиняється, по суті, сам. Один з найзнаковіших українських культурних і політичних, врешті, перед тим, що діячів, у своїй віллі на Понінського 4. Ну і він фактично ще хворий, якщо не помиляюся, так, на він той був момент. Тяжко хворий, в нього були паралізовані руки.
Йому тяжко було за собою доглядати. Він там прийняв одну пані, яка йому допомагала там з дітьми. І він згадував у своїх листах, що вже першої ночі під час окупації Львова російськими військами у його віллі зупинилося близько 200, увага, близько 200 російських вояків. Це була рання осінь 1914 року. І треба сказати, що російська армія входила до Львова тріумфально. Вона робила це під гаслами, що от ми повертаємо слов'янські землі в руський мір, кажучи грубо. Що ви, братушки, тут живете, братушки, ми вас навчимо жити, ми покажемо, як правильно. От. Франко не вірив, звичайно, в всі ці гасла. Багатьох українців, до речі, було заарештовано. Пізніше багато кого було визнано. Всі знають там історію із митрополитом Андреєм Шептицьким, але це не тільки про нього йдеться. Тобто помітних, знакових українських культурних і політичних діячів вони намагалися десь запхати, як не на Сибір, то принаймні десь далі на схід, щоб вони тут не ворохобили. Тобто, по суті, Російська імперія, імперія часів кривавого Миколи, так, Миколи II, намагалася використати цей шанс для того, щоб розширити рамки руського міра. Цей руський мір докотився безпосередньо до Франкової хати, до Франкового садка. Є спогади з цього приводу, там, скажімо, Франкового секретаря Мар'яна Колодія, там і деякі інші нотатки про те, що першим ділом ці російські солдатушки, браві ребятушки викопали великий рів для того, щоб, вибачте, будь ласка, справляти нужду, так, що вони обнесли Франків сад і з'їли все, що можна, яблука, грушки, там, зелені, стиглі, різні, які були. От, і це можна собі тільки уявити, коли люди відповідного там рівня культури так, опиняються в домі інтелігента, набитому книжками, де він фактично залишився безпорадним. Франко мав всі шанси бути заарештованим, і доля могла його бути дуже різною, але я думаю, що його, як не печально визнати, врятувала його тяжка хвороба. Тобто він в той час був в дуже складному стані, хоча він ще був не старий чоловік, ще 60 йому не було, але виглядав він як такий похилений дідусь із паралізованими руками. І я думаю, що, мабуть, його це і врятувало від тої долі, яку мали багато інших видатних українців того часу, з Галичини, зокрема. На щастя, цей постій солдат не був довгим, і вони звідти забралися, та просто їм там місця не було. Це звичайна хата, у якій мешкала родина, там тато, мама, 4 дітей. Там не було, це не була казарма. От. Ну, якщо ви хочете подивитися, як виглядав будинок Франка, то я запрошую в музей Франка, То тому я що запрошую в музей Франка. Це безпосередньо на приміщенні, де жив Франко. Якщо ви у Львові на різдвяний період не знаєте, куди піти, підіть. Уточнення працюють? Звичайно. Все, можете йти. Сам день Різдва, звичайно, то ми святкуємо Різдво, і коли святвечір, то ми так само вас не приймемо, перепрошую, бо пасує в цей час бути з родиною, і ви будете з родиною. Але всі інші дні ми працюємо, звичайно. Ласкаво просимо. Я ще не знаю, наскільки це правдива інформація, але Інна Другалиця виглядає над бібліотекою Франка. Немає таких чітких свідчень, не буду я тут кривити душею. Немає задокументованого обліку. Боюся, що навіть сам Франко не міг в той момент уже скласти чітке уявлення, що в нього пропало, що в нього щезло, тому що він вже не до кінця давав раду із тою своєю господаркою. Зрозумійте, чоловік, який був позбавлений, по суті, догляду сімейного, найближчих людей, залишається сам, не володіючи руками. Тому чи в нього викрали якісь книжки, чи розпалили з них вогнище в саду, дуже ймовірно. Але, як то кажуть, свічки не тримав, участі не брав. Інша річ, що ми точно знаємо про те, як до цього ставився Іван Франко, тому що ми маємо досить багато його віршованих текстів того часу про ось це нашестя, про російську інвазію в Галичині. І ми знаємо, що він чітко зустрів це своєю негативною позицією, він не сприйняв цього. Знаєте, була спроба показати, і дехто навіть так спочатку сприймав, що це ніби теж таке воз'єднання, як пізніше в 39-му році, так, коли прийдуть перші совіти, що це ж насправді наші брати з Надніпрянщини
у складі Брусилівської армії прийшли сюди. І є теж такі спогади, що справді серед того війська було б чимало етнічних українців. І прийшовши до Львова, вони побачили українські газети, українські книгарні, почали бачити, що тут видають Шевченка. Але, вибачте, не Шевченка вони читали у домі Шевченкознавця Івана Франка. І треба розуміти, що ці, навіть українці етнічні, були рабами цієї імперської військової машини. Їх сюди пригнали не для того, щоб вони читали Шевченка, і не для того, щоб вони шанували Франка. Франко чітко задекларував у найпізніших своїх текстах, він вже не міг писати великих наукових студій. Він мав паралізовані руки, він в руці затискав перо і кожну літеру виводив окремо, тремтливою цією рукою. Але він пише про цю російську інвазію, і він її таврує. Він розумів, що це був наступ імперії. І тому звільнення окупованого Львова майже через 10 місяців. Це довгий період, це 10 місяців окупації. Ті люди, які тепер були в окупації, так, дякувати Богу, звільнені. І ті, які і далі перебувають на окупованих землях українських, вони розуміють, що це таке. Це був майже 10 місяців окупований Львів. Так от, після цього звільнення Франко також у своїх текстах повністю декларував, нечисленних, тому що він не так багато вже зміг написати, декларував, що надія його на українських січових стрільців, на покоління тих молодих свідомих українців, які якраз протистояли військовій агресії. От ми зараз оце говоримо, так, і ця вся історія лягає на сучасність просто буквально. Просто буквально. Мені здається, що питання оце риторичне, яке я вам планувала поставити, якби Франко написав і описав зараз події, які відбуваються в нашій державі, а саме повномасштабну війну, яку розпочала Російська Федерація, це вже, що називається, було. Франко вже про це писав. А от я маю нотатку в контексті тої розмови. Я не процитую цього вірша на пам'ять, але я заохочу його прочитати. Франка є один із найпізніших текстів, який називається рядком із різдвяного гімну. «Во чоловіціх благоволення». «Во чоловіціх благоволення». Де він пише про те, як він сприймає війну. І це дуже філософський текст. Це текст, у якому він каже, що з одного боку війна – це, безперечно, величезна катастрофа, яка нищить людей, яка приносить їм багато біди і страждання. А з іншого боку, понад спустошенням щось віє, мов дух Божий. І в війні постає якийсь дух неворожий. Во як обов'язок свій вітає. Люди стають свідомими свого обов'язку. Він бачив, що війна, страшна, кривава світова війна – це шанс на внутрішнє переродження, це шанс на здобуття внутрішньої спершу свободи, а потім і політичної незалежності. Ви знаєте, ми переживаємо теж дуже непрості, відверто страшні часи. І ми не знаємо, чим закінчиться ця історія. Як не знав Франко, пишучи свої тексти в 15-му чи в 16-му році. Але він відчував, що це відкриє перед Україною певні шанси. І справді, буквально через якийсь рік з'являється Українська Народна Республіка. Так, з'являється шанс на незалежність, яка на певний час була здобута, потім була втрачена, і ми були відкинуті назад на багато десятиліть. Мені здається, що зараз ми теж маємо перечувати цей шанс, активно працювати з тими шансами, які відкриває історія через такі страшні і криваві іспити перед Україною, і вчитися в того таки Франка, як уже в стані війни готуватися до того, аби не втратити шансу знову. Оце ключовий урок, який би ми мали винести із історії Франко і Перша світова. Франко в контексті сучасної війни. Лиш боротись значить жити? Лиш боротись значить жити. Вівере мементо, пам'ятай, що живеш. Франко був людиною гуманітарного плану, без сумніву. Він був великим гуманістом і людинолюбом. Він не заохочував насильства і агресії. Франко, до речі, відбув короткотермінову військову службу в австрійській армії, але був дуже швидко демобілізований, тому що він був короткозорий, вояка з нього не вийшло. Так от, зброю він не любив і насильства не заохочував. Але водночас він усвідомлював, що коли йдеться про протистояння із ворогом, із силами зла і темряви, то поблажливим бути не можна. Франко – автор мілітарних текстів, справді мілітарних текстів, які показують роль і значення війни і війська у його епоху. В нього є стаття, яка називається «Війна і військо в наших часах». Дуже цікава, до речі, стаття з цього сучасного погляду. В нього є ціла низка текстів, які кажуть, що ми повинні готуватися і повинні муштруватися. Вірш Грець Турчин «Муштруйся, рекруте небоже». Муштруйся, готуйся до протистояння.
не випускай з рук кріса. І це не були голі декларації. Він так виховував своїх дітей. Чому Франкові сини, Петро і Тарас, коли є така історична необхідність, не займаються чимось іншим, а йдуть до лав українських січових стрільців, навчають інших і врешті готуються до того ще попереднім своїм життям, спортивною діяльністю в пластовому русі, тому що таким було виховання їхнього батька. Отже, Франко усвідомлював вагу боротьби в розвою, боротьби у поступі. Нічого справді цінного без боротьби не дається. І треба розуміти, що уявлення про світ як про такий ідеальний баланс сил, які перебувають в стані цілковитого миру, на жаль, наївне. На жаль, історія так не працює. Ми очищуємося, оновлюємося і стаємо сильнішими лише в горнилі таких страшних випробувань. І Франкове гасло «Лиш боротись, значить жить» сьогодні для нас набуває нової, пекучої актуальності. Бо якщо ми самі не виборемо майбутнє для своїх дітей, для себе самих, своєї землі, кожну її 5 треба відстояти, ну то ми її не будемо мати. Лиш боротись, значить жити. Я би підсумувала нашу розмову сьогодні питанням не чому Франка використовувала радянська влада, тому що це зрозуміло. А що нам зараз варто почитати з Франка, щоб боротись, жити і лупити скалу? До мене це дуже небезпечне запитання, бо я франколюб і трохи франкознавець. Дуже франколюб і трохи франкознавець, бо цілого Франка знати не можна, я можу багато всякого нарадити. Мені здається, що в його особі маємо якраз того видатного письменника і мислителя, який промовляв до різних поколінь. Тому Франка треба багато і різного. Без сумніву, треба франкові казки, які, до речі, вчать боротися. Збірка «Коли ще звірі говорили», яку знаю ще навіть не зі школи чи з дитячого садочка, це збірка про боротьбу. Там далеко не все просто і весело. Там про війну також є і чимало є. Лис Микита – це далеко не солодка казочка, не кашка на молоці. Це також політична сатира і також політична притча, філософсько-політична притча. Я дуже люблю франкові поеми. І, зокрема, філософські поеми, такі як «Смерть Каїна», «Похорон», Іван Вишинський, «Мойсей». Це, напевно, таких найголовніших 4 золотих таких поеми. Захар Беркут, текст надзвичайно сучасний, який недаремно, до речі, недавно ожив на сцені театру Курбаса в інтерпретації режисера Андрія Приходька і їхньої команди, де йдеться про те, як побідити ворога. Ключове питання Захара Беркута. Як невеличка громада на рубежі Європи може захиститися від східної навали варварів? Це також про нашу сьогочасну історію. І лише сила дружності, сила об'єднання, сила, якщо хочете, навіть доброго менеджменту. Бо Захар Беркут, прекрасний менеджер, стає на дорозі ось цим ворогам і загарбникам. Я певен, що один з найбільш актуальних текстів Івана Франка є його «Великі роковини». Чи побіди довго ждати? Ждати? Довго. Тож не ждиш. Боже, як актуально. Нині вчися побіждати, завтра, певно, побідиш. Це просто про нас, це про нашу сучасність. Ми всі чекаємо перемоги, ми бажаємо перемоги. На Новий рік чого ми будемо бажати одне одному? Та перемоги. Та ми одне одному з днем народження, приватними святами бажаємо лише перемоги, більше нічого. Але її не можна ждати. Тобто просто ждати дуже довго, нескінченно довго. Перемогу треба кувати, перемогу треба готувати. Я далекий від думки, щоб, знаєте, зводити все лише до Франка. І я не хотів би, щоб нашу з вами розмову так зрозуміли, що товариство, Франко дасть відповідь на всі питання, прочитайте там його статтю «Поза межами можливого», а ви прочитайте статтю «Поза межами можливого», бо вона дуже добра. Чи «Одвертий лист до галицької української молодежі», чи «Мойсей», і ви будете все знати. Ні, не все так просто. Ми маємо шукати власні відповіді. Власні відповіді, які актуальні для нашого моменту. Але якщо при цьому ми будемо вдавати, що ми сьогоднішні, і перед нами не було наших великих попередників, і ми винаходимо ровера, і маємо зараз якусь істину сприйняти тільки ззовні, ну то нам не вдасться нічого зробити. Ми маємо поєднати мудрість і досвід наших великих попередників, і, зокрема, Івана Франка, про якого була сьогоднішня наша розмова, із власною мудрістю. І проаналізувати їхні помилки. І проаналізувати їхні помилки, щоб не повторити тих помилок, особливо страшного ХХ століття, за які ми заплатили і досі платимо таку страшну і криваву ціну.
Пане Богдане, я вам дякую за цю розмову. Богдан Тихолос, директор Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка, сьогодні був у нас в гостях. Я нагадаю, що музей Івана Франка завжди відкритий, очевидно, в робочі години і не в комендантський час, але приходьте. Насправді це важливо. Читайте не тільки Франка, закликаю читати українську класику і не забувати про сучасників. Богдане? Дякую. Хочу сказати Богдан Сергійович, але кажу, пане Богдане, Веселих дякую. свят. Веселих свят. Христос рождається. Славімо його.